Привет, меня зовут Анатолий, я випускник курсу Frontend з нуля. Тренером у мене був Олександр Петрик. Курсом задоволений, курс був цілком змістовний, насичений, дає добрий поштовх у розвитку. Домашніх завдань було достатньо, домашні завдання перевірялися. В кінці курсу ми здавали проєкт і далі. Після курсу, через декілька місяців, я знайшов роботу, тому можу цілком сказати, що задоволений веб-академією.